Міністр оборони Степан Полторак заявив, якщо минулого року український солдат коштував армії $8 тисяч, то цього вже 12. Також з випуску ви дізнаєтесь, як літаки проявили себе на авіашоу в Туреччині, скільки коштує танкодром для 17-ї бригади, які крупнокаліберні кулемети входять до топ-3, на що здатний надлегкий броньовик Ягу, та в чому Індія вкотре відмовила росіянам. Якщо минулого року військові навчальні заклади України отримали 6 комплексних динамічних тренажерів для підготовки екіпажів танка Т-64, то цьогоріч до армії надійде 45 тренажерів різних типів, включаючи автомобільні. Саме такі засоби для підготовки водіїв випробував наш Юрій Стоянський у навчальному центрі сухопутних військ «Десна». Перед тим, як сісти за кермо справжньої автотехніки, курсанти здобувають початкові навички водіння на комп'ютерних тренажерах. В онлайн-режимі вони отримують команди оператора-керівника. Навчаються долати перешкоди як поодинці, так і в складі групи. У 5 тренажерних класах 169-го навчального центру сухопутних військ «Десна» за кермом симуляторів може навчатися 75 чоловік одночасно. Протитанковий рів з проходом, змійка, ескарп, контрскарп. За допомогою цих тренажерів можна відпрацьовувати всі перешкоди, що передбачені курсом водіння. На комп'ютерних тренажерах відпрацьовують первинні навики водіння автомобілів ЗІЛ-135ЛМ, КАМАЗ, Урал, УАЗ, МАЗ-543 і 537. Контрольный расход топлива по технической характеристике 80 литров на 100 километров. А если загружен техника? Будет 170 литров на 100 километров будет брать. Крім керування важкою армійською технікою, навчальну гру можна ускладнювати умовними обстрілами з різних видів зброї, відпрацьовувати дії механіка при поломці та навіть змінювати погодні умови. Новинкою підготовки є натівська програма VPS – «Віртуальний простір бою». Завдяки ній солдати тренуються працювати у складі підрозділу. Ось такі технології використовують у Збройних силах для підготовки водіїв важкої техніки. Маска віртуальної реальності дозволяє не тільки економити пальне, а й освоювати навики в режимі реальної присутності. У VR-масці можна спостерігати за подіями, що відбуваються навколо, тобто на 360 градусів. Універсальне програмне забезпечення налаштовується під кожного військовослужбовця індивідуально. Графика хорошая, там сложно поначалу, надо пару раз проехать, чтобы понять все сложности. Препятствия понравились, вот там проезжать, ездить нормально. Мне нравится, так, как игра компьютерная, так само. Вот скорость выводится, топливо, пальне. Карти місцевості разом з маршрутами і перешкодами, що курсанти бачать в шоломах, ідентичні справжньому автодрому навчального центру «Десна». В маршруті були підйоми, спуски, проїзди по вузьким дорогам, змійка. Також з препятствиями вліво-вправо переїзд. Найважче – це проїзд по вузькій дорозі з підйомом. Треба дивитися, щоб колеса рівно вставали на дорогу, тому що зліва і справа вибоїни. Якщо в них в'їхати, тоді машина вже стає і ні вперед, ні назад вона не може поїхати. Перевагою такої системи навчань є перегляд і аналіз помилок, допущених під час руху у віртуальній грі. Якщо водій виконав вправу успішно, оператор змінює місцевість і завдання. Після таких вправ, сівши за кермо справжньої техніки, курсанти почуваються більш впевнено, відчувають перешкоди точно, знають, на якій швидкості можна рухатись, що мають робити, зіткнувшись з труднощами. При заїзді в ров, к примеру, може произойти перекидування реальної машини. Может повредиться и машина, и военнослужащий. Здесь же машина перекинулась, тренажер остановился, инструктор вернул машину обратно, навчаемому объясняется, какие он недолики совершил. И он еще раз, опять же, пробует подолать этот протитанковий ров. Новітній комп'ютеризований клас для підготовки водіїв 2 роки тому отримали офіцери запасу Харківського політехнічного інституту. А ще раніше – курсанти Міжнародного центру миротворчості та безпеки на Львівщині. За час бойових дій на Донбасі армія отримала багато нових зразків автомобільної техніки. Тож будемо сподіватися, що і вони скоро матимуть тренажерні версії для кращої підготовки майбутніх військових водіїв. 25 квітня за участю президента Петра Порошенка пройшов завершальний етап пускових випробувань нової української ракети «Вільха».
стало відомо, що вже цього року зразок почнуть виробляти і передадуть Збройним силам України. Також йде розробка пускової установки комплексу на базі КРАЗу. Цим починаємо інформаційний блок за тиждень. Держпідприємство «Антонов» бере участь в авіашоу «Євразія-2018», яке проходить в Туреччині 25-29 квітня. Україна викликала там фурор своїми Ан-178 та Ан-77, що є глибокою модернізацією Ан-70. До речі, СБУ за статтею «Диверсія» розслідує факт підготовки до продажу контрольного пакету акцій заводу «Мотор Січ». Авіакомпанія «Хорс» профінансувала розробку автожиру для армії, який зараз проходить державні випробування. Його можна використовувати для перевезення вантажів до 350 кілограмів, особового складу та евакуації поранених. Гранична висота польоту автожиру 5 кілометрів, а максимальна швидкість 200 кілометрів на годину. Він може сідати на ділянці радіусом 50 метрів. Нацбанк випустив 10-гривневу монету до 100-річчя створення українського військово-морського флоту, що відзначається 29 квітня. До речі, Мін'юст почав розпродаж майна та землі Миколаївського суднобудівного заводу за борги по зарплаті у 30,2 мільйона гривень. Водночас підприємство звернулося до прокуратури по захист державних інтересів. У міжнародних навчаннях «Комбайн Резолв-10» в Німеччині беруть участь наші екіпажі на 7 БТР-80 та 5 Т-84. Після них наші танкісти візьмуть участь у змаганнях «Сильна Європа». До речі, 17-та окрема танкова бригада оголосила тендер на будівництво нового навчального танкодрому вартістю понад 33 мільйони гривень. Житомирський бронетанковий завод модернізував бойовий модуль «Дуплет», який можна інтегрувати на БМП-2 та важку БМП-Страж. Пара 30-мм гармат працює по черзі та має скорострільність у 1000 набоїв за хвилину. Їх доповнює автоматичний гранатомет, 2 кулемета і 4 пускові установки ПТРК «Бар'єр». Фінансування програми живучості баз, складів та арсеналів потребує 800 мільйонів гривень на рік. Зокрема, 2018 року за цією статтею виділено 330 мільйонів на будівництво залізобетонних сховищ і 270 на оснащення їх засобами захисту і спостереження. Також для цих об'єктів уже закуплено 23 пожежних машини. Центральний науково-дослідний інститут озброєння та військової техніки оголошує всеармійський конкурс «Кращий винахід року». Заявки приймаються у 12 номінаціях. Вони стосуються авіаційної, бронетанкової, автомобільної та іншої техніки, медицини та матеріально-технічного забезпечення тощо. Умови конкурсу є на сайті Міноборони. За час окупації Криму Росія зосередила на півострові понад 32 тисячі військових і у рази збільшила кількість техніки. Зокрема, більш ніж в 7 разів зросла кількість БТРів та артсистем, а у 5 разів літаків. На півострові прописалося 40 танків, 8 кораблів та субмарин, комплекси «Бастіон», «Бал», «Іскандер» та системи протиповітряної оборони С-400. Бельгійська компанія FN Herstal представила на виставці Enforce-TAC інноваційні вироби, контрольно-реєструючу систему керування вогнем і стрілецької підготовки для гвинтівок та кулеметів FN. А угорська компанія HMRZNL уклала контракт з чеською зброєвою на виробництво 200 тисяч одиниць зброї під маркою ЧЗ. Компанія «Пласан» представила броньований штурмовий позашляховик «Ягу» вагою майже 1,5 тонни. Машина із захистом Б6+, візьме на борт бійців у спорядженні та 350 кілограмів. А фінська компанія «Сісу Авто» презентувала броньовик GTP 4х4 масою 14 тонн. Екіпаж 16 бійців на одній заправці зможе подолати 700 кілометрів. Китай вперше показав нову 30-тонну бойову машину піхоти VN-17 для 10 бійців. Зразок озброєно 30-мм гарматою, 7,62-мм кулеметом та ракетами Red Arrow 12 ATGM. Тим часом у Туреччині назвали переможця у тендері на серійне виробництво танків Елтей. Турецько-катарська компанія BMC перемогла у Ошкош та FNSS. Канада та Японія уклали угоду про взаємне використання військового майна. Йдеться про обмін їжею, одягом, водою, пальним, запчастинами, ремонтними, медичними та іншими послугами, використання тренувальних і складських приміщень. Подібні угоди Канада вже має із США, Австралією, Південною Кореєю та кількома членами НАТО. У Сполучених Штатах ввели в дію десантний корабель ДОК USS Portland, на який можна встановити лазерну зброю. ВМС Китаю розпочали ходові випробування авіаносця тип 001А, який вперше побудували самостійно за $4,5 мільярди. Водночас ВМС Індії отримали другий підводний човен класу Нагапаса для екіпажу у 40 осіб.
Lockheed Martin продемонструвала 30-кіловатну лазерну систему «Азена», що може знищувати безпілотники. Компанія Airbus Helicopters та Shable випробували систему безпілотника, яким керує екіпаж гелікоптеру. А в Росії за шахрайство арештували Олександра Гомзіна, директора ОКБ імені Сімонова, що розробляє військові дрони. Індія призупиняє участь у спільній з Росією 11-річній програмі створення винищувача 5-го покоління Fight Generation Fighter Aircraft на основі російського ПАК-ФА Т-50 або Су-57. 7 його прототипів росіяни випробують у Росії та Сирії. Індійці ж вважають, що літак не відповідає вимогам щодо малопомітності, авіоніки, РЛС тощо. Сьогодні в світі широко використовують не більше 10 типів крупнокаліберних кулеметів. Також зараз ведеться робота над експериментальними зразками, мають місце і малі серії такої зброї, але наш Геннадій Салівон після консультацій з експертами визначив трійку найкращих в світі крупнокаліберних кулеметів. Завдання на розробку крупнокаліберного кулемета конструктор Дегтярьов отримав у 1929 році. Зброя мала працювати головним чином по літакам. У 1932-му кулемет під маркою ДК запустили в серію. Проте через 6 років Шпагін удосконалив модель, і з 1939 року вона випускалась як ДШК. Мала вже не магазинне живлення, а від нерозбірної стрічки. До кінця Другої світової було випущено 9 тисяч ДШК. Наступна модернізація ДШК-М надійшла в радянську армію в 46-му. Кулемет використовує принципи відводу порохових газів з каналу ствола. Стрільба йде із заднього шептала. Темп стрільби 600 пострілів на хвилину. Стрічка подається з лівого боку із короба на 50 набоїв калібру 12,7 на 108 мм. Використовуються бронебійно-запалювальні, бронебійно-запалювальні трасуючі та запалювальні кулі миттєвої дії. ДШК-М брав участь у корейській, в'єтнамській, афганській війнах. Застосовують його і зараз наші військові проти агресора на сході країни. Саме тут кулемет отримав ще одну і поки що найвдалішу модифікацію. Комплект Борцова містить потужний, дульний гальмокомпенсатор. Тепер можна вести вогонь із сошок. А приклад, спусковий важіль та планка Пікатіні дозволяють виконувати деякі снайперські завдання. Кулемет став легшим, мобільнішим та отримує схвальні відгуки від наших військових. Також волонтери виготовляють для нього кронштейни і станки різних конструкцій. Крупнокаліберний кулемет М2 був створений на базі кулемету Браунінг М1921, який почали розробляти ще наприкінці Першої світової війни. Фактично, М2 сьогодні найстаріший з кулеметів, який ще досі залишається на озброєнні. Його створено під набій 12,7 на 99 мм, швидкість польоту кулі 900 метрів на секунду, темп стрільби до 600 пострілів на хвилину. Автоматика заснована на принципі використання віддачі з коротким ходом ствола. Живиться кулемет з розбірної стрічки. При цьому заряджати її можна як з лівого, так і з правого боку, а це суттєвий плюс. Стріляні гільзи викидаються донизу, що є як плюсом, так і мінусом. Недоліком кулемета, як і більшості крупнокаліберних, вважається велика вага. Зі станком М3 без набоїв близько 60 кілограмів. Починаючи з 1932 року, М2 застосовувався у всіх війнах, які вели Сполучені Штати. Його використовували як в піхоті, так і на техніці, в якості зенітного та навіть авіаційного. Тільки під час Другої світової було випущено понад 2 мільйони браунінгів. Кулемет може стріляти одиночними, і його інколи використовували як снайперку. У В'єтнамі снайпер морської піхоти США Карлос Хескок із браунінга з оптикою вразив ціль на відстані 2250 метрів. Попри всю любов американців до легендарного 50-го калібру, сьогодні Сполучені Штати шукають заміну ветерану. Утьос з конструкції Нікітіна, Соколова, Волкова мав замінити в радянській армії ДШК-М. Для його виробництва було спеціально побудовано завод в Казахстані. Головна перевага Утьоса – менша вага – 25 кг без станка проти 33,5 у ДШК. Як і у попередника, в НСВ використовується принцип роботи на відводі порохових газів із каналу ствола. Сама ж конструкція у розібраному вигляді нагадує збільшену версію його меншого брата ПКМ. Це дозволяло бійцям швидше опанувати зброю, і вперше його застосували радянські війська вже в Афганістані. Особливістю конструкції, як для крупнокаліберних кулеметів, є приклад та пістолетне руків'я. Також є штатне місце для встановлення оптики. Живиться він від металевої нерозбірної стрічки. Має той самий калібр та боєприпаси, що і ДШК. Утьос випускається в Болгарії, Польщі, Сербії, Індії, Казахстані. З 2001 року танкова версія Утьосу НСВТ випускається в Україні на заводі точної механіки під назвою КТ-12,7.
Наступного разу дізнаєтесь про пістолетні кобури та арабські бронеавтомобілі «Німер». Нагадаю, цей та попередні випуски можна знайти на сайті 24 каналу та ютубі Військового телебачення України. Дивіться нас!